осколочно-фугасний снаряд для танка. Ну, был взорван танк, его объезжала машина и перевернулась. То есть машину поставили на ноги, снаряды выпали. Можем навіть взяти за попередню. Силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів. Підбили, до речі, подарунками від її величності британської королеви, так що передавайте нам такої движухи більше, і буде отаких танків підбитих набагато більше. Люди також просять, але поки що у нас немає можливості роздати кожному українцю по НЛОВу. Зараз ми візьмемо у них снаряди. Ну хай не ображаються, ми їх повернемо потім. Не факт, що їм сподобається. Ну їх же ж лідер казав, що нравиться, не нравиться. Хай терплять.